Зараз в Запоріжжі розпочався процес оптимізації, реорганізації декількох медичних закладів. Власне, що це означає і що передувало цьому? Процеси реорганізації лікарень пов'язані з четвертим етапом реформування системи охорони здоров'я, а саме з процесом, підвалини якого заклав закон України 2347/9 про деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Саме цим законом, який був прийнятий 1 липня цього року, було визначено принципи створення та спроможної мережі закладів охорони здоров'я, такої критичної медичної інфраструктури та нові статуси лікарень. Треба зауважити, що оптимізація не є основною задачею цього етапу реформи. Основною задачою реформи є створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я, які зможуть надавати певний закріплений в постанові Кабінету міністрів перелік послуг. Перше, це, скажімо, найбазовіший рівень – це загальна лікарня. Загальна лікарня обслуговує населення від 40 умовно до 80 тисяч і вище. Тобто, перший базовий – це 40 тисяч. Наступна – кластерна лікарня, яка одна на район, увага, це 150 тисяч. Тобто від 40 до 150 – це, в принципі, потужність лікарні може бути різна, але це більш така загальна лікарня. Так от, загальні лікарні, вони мають гарантовано, повинні мати гарантовано від держави 6 медичних напрямків. Це терапевтичний напрямок з анестезіологією та інтенсивною терапією невідкладних станів, це загальна хірургія, це неврологія, травматологія та ортопедія, в принципі, першого рівня, тобто не надскладні випадки, та інфекційні хвороби. Далі в нас є кластер. Це те, що ми кажемо від 150 тисяч, в принципі, десь до 300 і йдемо далі, да, вище. А що там буде, чого немає, наприклад, в загальній лікарні? Важливим є це кардіологія, тому що кардіологія, особливо з інтервенційними, тобто це стентування, да, тобто ті речі, які тромболізи, це саме тільки в кластерних лікарнях буде відбуватися. Також там буде, наприклад, педіатрія, акушерство та гінекологія з інтенсивною терапією новонароджених, офтальмологія, психіатрія, неврологія, трансфузіологія – це там бази, станції переливання крові, умовно кажучи. Да? Це буде обов'язково паліативна допомога, ендокринологія, реабілітація. І надкластерні, зрозуміло, що це йдуть всі інші напрямки, які не включені в попередні. Плюс деякі заклади охорони здоров'я, такі, наприклад, як кардіодиспансери, що мають стаціонарну допомогу, увага, як онкологічні диспансери, безперечно, вони залишаються поки що відокремленими закладами надкластерними, такими специфічними. Всі інші заклади – це всебічні поліклініки, які мають екоамбулаторну допомогу, центри СНІДу, якщо такі, власне, є інфекційні захворювання, вони по великому рахунку будуть об'єднуватися під великою парасолею надкластерної лікарні. Сюди ж також входять пологові і стоматологічні? Значить, відносно пологових будинків. Пологові будинки, якщо вони є фінансово спроможні, якщо вони мають велику потужність, то вони по великому рахунку в цьому плані розвитку госпітального округу потенційно можуть бути відокремленими юридичними особами. Ну, тобто, та, бути в плані розвитку спроможної мережі. Але питання вже доцільності, чи варто робити так, чи варто їх об'єднувати, це вже питання виключно плану розвитку госпітального округу, і тут моделі можуть бути різні. Відносно стоматологічних служб, на довгострокову і навіть середньострокову перспективу, на жаль, держави у нас немає можливості розвивати цей напрямок за державний рахунок в повному обсязі. Є якісь критичні напрямки, ургентна стоматологічна допомога, але ці заклади, безперечно, повинні бути їх доля, їх, скажімо, яким чином вони будуть функціонувати в рамках госпітального округу, ці заклади повинні бути вже в
продумано саме цією групою, яка буде розробляти. Якщо говоримо про оптимізацію, реорганізацію медичних закладів, які власне планують оптимізувати у Запоріжжі безпосередньо, наприклад, якісь будуть з них об'єднувати, що буде відбуватися з тими будівлями, які вже не будуть обслуговуватися, і з медичним обладнанням, яке безпосередньо там, наприклад, знаходитиметься? Знаєте, я би не роздивлялася, скажімо, об'єднання закладів як фізичне закриття будівлі. Перша черга об'єднання юридичних осіб може за собою тягти адміністративні якісь зміни, кількості, наприклад, персоналу в об'єднанні, бухгалтерських, інших служб, там централізовану лабораторію, кухні і так далі. Треба дивитися, це кожний власник, тобто Запорізька міська рада наша буде вирішувати, яким чином, власне, в проєкті рішення, що буде відбуватися з цими закладами, яким чином буде проходити організація. Можливо, є необхідність повісити замок на певних будівлях, і вже це було на часі ще років 30 тому, чи навіть 50. Але по деяким закладам, можливо, це просто таке об'єднання, яке дасть можливість збільшити територію обслуговування цього закладу. І, наприклад, вже цей заклад зможе претендувати на статус кластерного закладу. Тому що, якщо це два різні заклади, це дві загальні лікарні, які мають, наприклад, тільки обов'язковий перелік послуг і не мають статусу кластерного. Якщо вони об'єднані, це вже є кластерний заклад, що обслуговує від 150 тисяч населення. І наразі формуються нові маршрути пацієнтів. І взагалі кластеризація і госпітальний округ є такий, він побудований для того, щоб маршрути пацієнтів відповідали потребам пацієнтів, особливо коли це стосується критичних станів. Тобто зараз розробляються нові маршрути екстреної медичної допомоги, які будуть засновані на принципах цієї кластеризації. І МОЗ буде, в принципі, затверджувати плани розвитку госпітальних округів вже до 1 липня 2023 року. І, власне, вже такі маршрути пацієнтів буде це прописано. Який буде маршрут пацієнтів, тобто куди будуть вести людину в критичному стані, наприклад, з підозрою на інсульт і інфаркт не на ближчій лікарні, а одразу для кластерного, де є обладнання та спеціалісти для надання інтервенційних медичних, тобто стентування чи тромболізису, одразу вести туди. Які підходи будуть застосовуватися, наприклад, до яких лікарень кластерних одну до іншої будуть вести, наприклад, по певним дням або закріплені за певну територію, це вже вирішується на регіональному рівні. Але маршрути пацієнтів також будуть прописані до 1 травня, і я думаю, що активно комунікувати з цього приводу ще будуть. Але наголошую, що наша область, в принципі, вона з одного боку долучена, з іншого боку ми в області немає можливості пропланувати цю діяльність, тому що у нас є тимчасово окупована територія. Тому для нас ці виклики ще будуть поставати, але кроки назустріч цьому, щоб бути все ж таки, знаєте, йти одним таким рухом зі всією країною, все ж таки є необхідність рухатися в цьому напрямку. А що має відбуватися з медперсоналом? Яка його роль і чи, власне, стосується реформа і медперсоналу? Медперсонал, знаєте, це таке широке поняття. В нас є лікарі, в нас є середній медичний персонал. І, власне кажучи, що буде стосуватися, безперечно будуть посилюватися вимоги до якості. Для лікарів і медичних сестер система, знову ж таки, розпорушення медичних кадрів може набути іншого значення. Тобто, якщо, наприклад, треба буде якщо невеликі лікарні, там є обладнання або є лікарі, які наразі нема можливості виконувати той об'єм послуг, на який може законтрактувати Національна служба здоров'я, то, можливо, і буде варто думати про те, щоб, скажімо, працевлаштовуватися в кластерні чи на кластерні заклади. Ну, тому що, дійсно, невеликий об'єм послуг недостатній для питань виконання якісних показників, він буде впливати на контрактування. Тому це перше питання в тому медичних сестрах. Я вам хочу сказати, що можу постати дуже густро, бо дуже багато медичних спеціалістів, медичних сестер, вони поїхали з країни
і вже працевлаштовані за кордоном, і частина з них вже не повернеться. І тому підготовка і скажімо, кадрів середнього медичного персоналу, особливо кваліфікованих, може постати доволі гостро. А відносно лікарів, знаєте, працюючи з лікарями, які виїхали за кордон, я можу сказати, що більшість з них планує повернутися. Чи буде відбуватися скорочення лікарів? Слухайте, їх і так не вистачає, і по великому рахунку я прогнозую, що може бути відбуватися, наприклад, додаткове залучення, міграція певна, да, по лікарських закладах і набуття додаткових спеціалізацій, тому що ну, це на часі. Відносно медичних сестер також деякі напрямки вони в нас дублюються, деякі напрямки у нас є скажімо такі залишки підходів до обслуговування населення ще з радянських таких, знаєте, часів, і тому їх треба переформатовувати, безперечно. Але якщо ми кажемо про з вами про те, що тотальні скорочення медичного персоналу, ну це виключно може бути в тих закладах, які, наприклад, однакові заклади в 5 на якусь невелику територію, всі дублюють функцію. Є такі, я знаю такі випадки, вони були. І вони дублюють функції одне одного, дуже маленькі контракти, і там дійсно велика реорганізація, особливо що стосувалося середнього медичного персоналу. Якщо говоримо, наприклад, про, скажімо так, про дві категорії, це для медперсоналу і для пацієнтів, про плюси і мінуси від ось цієї реформи. Які плюси для пацієнтів? В першу чергу це чітке визначення, який мінімальний набір послуг може бути в тому чи іншому закладі. Що не буде так, що буде апарат, нема лікаря, є лікар, нема обладнання і неможливо надати ту послугу. Тобто це такі будуть певні кваліфікаційні для цього вимоги і буде певна відповідальність. Для лікарень, в першу чергу, це визначення статусу, це означає, що пацієнт за цими направленнями, вони скеровуються за маршрутами пацієнтів на ці заклади. Тобто вони будуть набирати необхідну кількість послуг, через що вони зможуть гарантувати і заробітну плату, і наймати персонал, і в принципі розвивати заклад. Ці заклади, що захочуть розвиватися і, скажімо, не війдуть наразі в спроможну мережу, вони з часом зможуть також, тобто кожні 3 роки цей, скажімо, спроможна мережа, вона буде переглядатися. Да? Але для закладів це така більша стабільність, розуміння своєї ролі в цій системі і можливість розрахувати зусилля для того, щоб щось гарантувати як персоналу, так і, скажімо, своїм пацієнтам. Я вам дякую за розмову. Дякую вам, що запросили. І я сподіваюся, що ми вже з вами будемо обговорювати госпітальний план розвитку госпітального округу в Запорізькій області самим найближчим часом. І війна, власне кажучи, буде у нас закінчена.